Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в нас буде дуже цікава тема. Я думаю, ця тема буде цікавити дуже багатьох, як новичків, так і орхолюбителей, які вже мають досвід. Справа в тому, що буквально декілька днів тому, ну не повний тиждень, я купила орхідейку, яка, ви бачили, я її показувала, така мультифлорного типу. Ось, і я зауважила, що в неї буквально от жовкнуть бутони. Зараз я вам покажу трошки ближче, бачите, ось. Вона мала ще декілька бутончиків. І ось на цих гілочках, бачите, ось тут і тут були бутони. І на цій гілочці теж був ще один бутон. Ці бутони пожовкли і відпали. Цей бутон був на черзі, я, чесно кажучи, мала на думці, що він розквітне. Я думаю, він був теж такий зеленкуватого відтінку, як і ці інші. Але сьогодні я буквально взяла орхідейку в руки, бо я оглядаю нові орхідеї, ті, які ми купили. Я тримаю їх буквально в полі зору. І час від часу я спостерігаю, я дивлюся, як вона розвивається, тому що коли при адаптації можна зауважити, як і хвороби всякі різні на орхідеях, так і шкідників, яких не видно першим поглядом, коли ви вибираєте орхідейку в магазині. Так ось, пожовкли перші два маленьких бутони, я подумала, що це, можливо, стрес, і орхідейка переїжджала з магазину, в якому температура, як ви знаєте, що в супермаркетах температура не сягає, скажімо так, вище 18 градусів. Більше того, вона стоїть у відділі, де квіти, а там помірна температура, там десь може градусів 14. І коли вона переїжджає, коли ви привозите орхідейку до себе додому, у вас, відповідно, температура і умови набагато інші, ніж в магазині. Так як температура вдома у нас вища, орхідея повинна мати якийсь час на адаптацію. І я даю таким орхідейкам 4 тижні. Це місяць. Ну, в деяких випадках в мене така орхідея може залишитися як прикраса на столі і надовше. Так ось, що я побачила сьогодні? Чесно кажучи, я вчора ще цього не бачила. Але коли я побачила вранці сьогодні, ось оцей бутон, який вже пожовк, бачите, ось як його гарно зараз видно, що він жовтий, просто жовтий бутон. Порівняно з цим іншим, бачите, він зелений ось цей, а цей жовтий. І я тепер не впевнена, що цей бутон теж розпуститься. Хоча, я вже, коли я побачила цей бутон, я зрозуміла, що щось неладне з орхідеєю. Я почала оглядати її довкола, і я що побачила? Зараз я вам покажу. Прошу дуже. Оце той сюрприз, бачите, ось, який чекає нас після покупки в магазині. Шия. Перше, вона сидить, я би не сказала, що дуже так і глибоко, вона сидить досить високо, в неї коріння, бачите, ось, оці листочки, які в неї були ювенільні ще, так, оці отакі з фласки, над ними вже є корінчики, тобто, вона не є глибоко посаджена, але ґрунт в ній доволі вологоємкий. І я би сказала, що тут навіть є назва. Не можу я прочитати, але я потім роздивлюся і подивлюся, можливо, це і не Модеста. І дивіться, яка ось тут картина. Оце шия, яка повністю почала гнити. Я коли зняла листок, і я більш ніж впевнена, що цей листок теж відвалиться. Він доволі великий, це друга пара. Це оцю пару листя мені прийдеться всю зняти. Тобто залишити тільки ось чисту шийку. Але я зараз подивлюся. Я сьогодні вирішила, що я буду зачищати от звичайним сірником. Знаєте чому? Бо сірка, яка є на кінчику сірника, вона теж має антисептичний характер. Так що я попробую оцю гниль ось таким от чином зачистити повністю, зняти це все от темне. Чесно кажучи, мені би дуже хотілося витягнути її з горшка, обібрати, подивитися, що там корінчики. І, напевно, там є ще й, так мені видається, що там може бути всередині
цей торф'яний стакан. Хоча все може бути, бо ця орхідейка приїхала з Голландії, це голландська орхідея, і вона, напевно, можливо, може бути тільки в корі, а можливо, може мати і цей торф'яний стакан. Так ось така от історія. Я буду зачищати цю шийку зараз до живого, і тоді я попробую її, або я припудрю, тому що ви знаєте, що коли є гнилі, гнилі не бажано мочити, не можна робити, не можна обробляти якимись препаратами, які є розчинені у воді, рідкими препаратами, бажано таку шию обробити сухим фунгіцидом. Або, подивимося, можливо, я візьму навіть той самий, бачите, яка тут картина, просто, чесно кажучи, не... Вона вражаюча, ця картина, вона мені абсолютно, це все мені тут не подобається. Бачите, листок гнилий, ну листок це ще пів біди. Нам важно, щоб там всередині, ось отут, бачите, тут теж є чорнота. Не знаю, чи так буде видно. Ось тут є чорнота. Ось, тут, до речі, був корінь, бачите, тут тільки залишки залишилися. І цей корінь був повністю гнилий. Зразу він був зелений веломен, було все добре, і буквально за 2-3 дні оце таке сталося. Ну, я зараз дістану цю орхідейку, напевно, з горшечка, я її витряхну і обов'язково оброблю так, щоб чищу, щоб вона була в нас чистенька, без чорних оцього чорного нальоту, який є на шиї. Ну, ось давайте зараз я буду витряхати орхідейку з горшечка, і ми подивимося. Бачите, як ви бачите, це в нас є Модеста. Куплена 30 листопада, сьогодні ми маємо 14, тобто 2 тижні, і ось за 2 тижні ось такий результат. Ну, зараз ми його витряхнемо так чи інакше з горшечка, тому що я так бачу. Цей горшечок маленький, він навіть не 1,7, він напевно 1,5, бо він досить маленький цей горшечок. І ось дивіться, який тут мокрий-мокрий ґрунт, хоча я її не поливала. Відповідно, ми його просушимо. І правильно, так як я і сказала, зараз я вам покажу. Я візьму зараз щипчики. І я вам покажу, в чим вона, в неї тут є торф'яний стакан. Так. Ось, як ви можете бачити. Ось, бачите, ось оце. Оце торф'яний стакан, який обов'язково треба забрати, тому що він дає мокроту біля основи. Тобто сама шийка буде загнивати через те, що зараз холодно, влітку це б не було жодної проблеми. Але зараз у нас є температура, і ця температура нам грає дуже погану службу, скажімо так, служить дуже погану службу, відіграє дуже погану роль. Дивіться, бачите? От сам торф'яний стакан, він такий як губка, він дуже-дуже вологоємкий. Відповідно, ми повинні його прибрати. Ну і, як я вже сказала, коли рослинка ослаблена, я зніму зараз її цвітоноси, я їх зніму і я їх обріжу. Тобто я рослинку звільню від зайвого навантаження, тому що ви знаєте, що цвітоноси – це навантаження для рослини. І я, напевно, так як це є мультифлора, я візьму ножнички, які в мене вже є чистенькі, вони є проспиртовані. І ось я покажу, як правильно обрізати цвітонос. У нас є ось тут одна бруньки, це сліпа. Друга, це теж сліпа, до речі, тому що вона навіть не набухша. Це бруньки вже, та й мала б рахуватися друга, але вона тут є по рахунку третя. Відповідно, ми її залишимо і обріжемо. Ну, я так думаю, над цією брунькою я обріжу цвітонос. Ну, ось. Обрізали. Квіточки ми поставимо в вазу. І будемо ними любуватися вже в вазочці. Тут така сама історія. Я тут теж обріжу її ось так закоротко. І ось оцей букетик піде нам, буде прикрашати наш стіл. Тут немає іншого виходу, тільки так. Відповідно, рослинка залишилася ось в такому стані, бачите? Ми закріпимо її за ці цвітоноси, закріпимо її в горшечку. Але зараз я подивлюся, що у нас тут робиться ще дешейка. Не звертайте уваги на те, що я без рукавичок. Я рукавички дуже не люблю. Я ніколи рукавицями не користуюся.
Тому що рахую, що я не відчуваю, що я роблю. Ось, зараз ми обріжемо все абсолютно зайве. Цей ґрунт, до речі, кора дуже хороша. Кора дуже і дуже хороша. Вона така міцненька. Бачите, на дрібненької фракції. Це фракція буквально 0,5-1, напевно. 1 сантиметр. І оцей ґрунт ми залишимо. Ось так. Будемо її використовувати ще раз. Але попередньо я її прокалю в мікрохвильовці. Я її поставлю на 3 хвилини мікрохвильовки. Вона, відповідно, і підсушиться. І вона... Ну, ось це те, що я вам говорила. Подивіться, яка тут дірка. Зараз я оцей відріжу цей хвостик від кореня. Дивіться, бачите? Ось вона все рухається. І прийдеться знімати обидва цвітоноси. Тут був цвітонос. Бачите, вона вже цвіла один раз. Ось на неї є старий цвітонос. Ці листочки ми знімемо, так як вони не потрібні. Це ще фласочні листочки. Ось, і тут ми зараз будемо дивитися, що у нас тут робиться. Відповідно, я обріжу все абсолютно зайве, все гниле, те, що не працююче. Зрізи, всі зрізи корінчиків я промию перекисом водню, так, щоб у нас не було ніякої інфекції. Я її підсушу, орхідейку. Підсушу її добрих 2-3 години, залишу просто на повітрі. Ось, при кімнатній температурі вона підсохне і тільки потім я її посаджу. Але я вам покажу і посадку, я вам покажу все. Цей цвітонос нехай буде. Зараз ми спочатку все обріжемо, те, що не потрібне, те, що є гниле. І тільки потім ми її посадимо. Я вам покажу як. Так от, що я хотіла сказати, за що я хотіла якби попередити. Коли ми купуємо взимку орхідеї, ми повинні бути готові ось до таких сюрпризів. Бачите? Тому що це, по ідеї, для мене це вже не сюрприз, тому що я це вже бачила. У мене вже були такі випадки, коли вчасно не зауважила, не побачила, що орхідея є або підморожена, або вона перезволожена і переохолоджена, тому що є взимку отака тенденція чомусь практично у всіх рослин. Зараз я попробую тут подивитися. Як я вже сказала, я буду зачищати сьогодні сірничком, бо воно має, сірник має сірку, а як ви знаєте, сірка свого роду є теж антисептик. І зараз ми зачистимо це все. Не треба шкодувати листочки, тому що рослинка, якщо буде здорова, якщо вона виздоровіє, відповідно, вона собі наростить масу зелену. Але нам потрібно зараз врятувати шийку. Потрібно зачистити шийку так, щоб вона була абсолютно чистою. Ось, зараз ми її тут перевіримо все. Ну, тут наразі нічого немає поганого. Ще один листочок, який відфласочний. Зараз вам, напевно, зле видно. Ну, ось якось так. І я попробую. Я буду робити всю процедуру так, щоб вам було видно, щоб ви бачили, що я роблю і як. Навіть ось таким чином сірка має попасти сюди і буде дуже добре. Так, зараз я візьмемо ось такий. Ось такий в мене є така приспособа, такий металевий. Навіть не знаю від чого це, чесно кажучи, але дуже зручно такою лопаткою. Бачите, ось така лопаточка, вона дуже зручно вичищає абсолютно всі-всі пошкоджені тканинки. Нам потрібно так її зачистити, щоб вона була абсолютно чистою, щоб не було жодного мокнучого місця, щоб вся тканина була оброблена, обчищена і не було зайвої гнилі, бо гниль
буде розповсюджуватися, якщо ми залишимо ці бактерії, гнилісні бактерії, вони викликають гниєння в шийці, відповідно. Це потім нам дасть нам таку. Оці всі гнилі, вони потім розповсюджуються, тому що бактерії, які є вже на тканині, вони будуть викликати далі гниєння. Так, мені би щось тут взяти гостреньке. Як я вже сказала, я попробую зачистити. Не хотілося б мені ці листочки. Я ще попробую їх зберегти. Можливо, воно. Зараз ми по. Запах, чесно кажучи, дуже неприємний. Дуже і дуже неприємний оцей гнилосний запах. Він дуже. Так. Ось так нещадно ми будемо різати орхідею. Ну що робити? Інакше ми її не врятуємо. Я зніму все-таки ці листя. Так, під ним чисто. Це вже тішить. Під листочком у нас жива тканинка, це вже добре. Тобто пошкоджена тільки сама верхня частинка, а це остальне все добре. Ось так ми по центральному прожилку розриваємо листочки. Відповідно, ми їх знімаємо на дві сторони. І ось вуаля. Ось така частенька, бачите, у нас залишиться шийка. Тут навіть пробивається або корінчик, або щось, це мало бути, не знати що. Але наразі ми врятували з вами шийку. Бачите, ось, подивіться. Не знаю, чи фокус добре тут у нас буде, але ось така ось. Зараз ось така картина. Ось шийка така трошечки під зависока, бачите, але нехай буде, вона мені. Ми її посадимо, і вона дуже швидко наростить нам зелену масу. Тобто листочки будуть рости вже на здоровій шийці. Вчасно я побачила, чесно кажучи, дуже цим тішуся. Вчасно я побачила, вчасно зреагувала, і зараз ми його ось так підчистимо. І все. Зараз я залию цю рослинку, промиємо перекисом водню. Відповідно і по корінчиках, і там, де були зрізи. Ось. Я її залишу підсохнути. До речі, цей корінь теж можна обрізати. Аж ось тут він. Він хоч довгий, але він гнилий. Так, цей тяж ми залишимо. Хай він поки що буде. Хоча він, бачите, з нього прямо бризкає вода. Вони дуже гнилі. Оці тяжі ми лишимо, а веломен зараз я зніму. Цей веломен швидше всього був переохолоджений. Вам нічого не видно, мабуть. Зараз я ось так зроблю. О. І ось оце все. Так. Ми зачистимо, щоб воно тут не залишалося, тому що воно все буде нам гнити. Якщо рослинка вже мала пошкодження, ну ось, в принципі, все. Так, все в ній добре. Я цей листочок поки ще залишу, не буду його знімати. Бачите, цей самий нижній. Він йде з-під цього цвітоноса. Вірніше, так, він йде під цвітоносом. Нехай вона ще залишиться, вона її сама собі з'їсть. Вона її використає для своїх цілей.
Так, зараз ми це все зачистили. Перекіс зробить свою роботу і залишимо її просихати. Ось, ну все. Я зроблю ось так. І ми залишимо її просихати. Нехай вона просихає добрих 2-3 години. І тоді в такому от вигляді я її залишу. Ось. Шийку ми зачистили всю, шийка має бути добра, чистенько вже все зроблене. Ось, і таким чином ми залишимо її, нехай вона підсихає. Ну, ось в такому вигляді хай вона буде, хай вона лежить. Вона буде підсихати таким чином декілька годин, а ми повернемося з вами до посадки, вже коли вона просохне, і я вам покажу, як я її буду обробляти. Все-таки я вирішила їй змастити от те місце, де було гниїння, де залишилася така вирізана частинка шийки, я її змащу все-таки Максимом. Ось, ви знаєте, що є такий препарат, Максим Дачник, він дуже, дуже активний, дуже хороший препарат. Ось, я ним користуюся дуже давно. І я використовую його нерозведеним. Тобто я буквально ось обмокую кінчики пензлика і потім змащую ті місця, де воно де потрібно. Тобто використовую цей Максим Дачник при таких випадках, як у нас є сьогодні. Ось, користуюся пензликом, бачите, він червоний. І якщо ним, наприклад, трошечки обмокнути самі кінчики пензлика в Максим, і тоді обробити чисту шийку, тоді буде в нас, він підсушить ті місця, де були зрізи. І, відповідно, обеззаразить. Ну, ось я користуюся і перекисним водню для підсушення ранок, які в нас є. І коли ранки трошки затягуються, я потім візьму і оброблю їх Максимом Дачником. Ну, наразі зараз поки що зробимо перерву, і коли підсохне рослинка, я тоді вам покажу далі. Ну що ж, давайте ми зараз, пройшло в нас 2 години, і я зараз хочу оцю орхідейку, оце місце, де ми зачищали, бачите, я ось зачистила її ось так до чистоти, і я зараз покажу вам, як я це роблю. Значить, ось ми маємо Максим, бачите, Максим, буквально я от опущу пензлик, буквально на трішечки, ось буквально от чуть-чуть-чуть, так, і ось такими рухами, зараз я переставлю, і ось отак от буквально ми з вами його примастимо. Саме місце, де в нас є оцей зріз, ось таким чином, бачите, ось, Максим підсушить нам ті місця. Хочу сказати всім абсолютно любителям орхідей, і новеньким, і вже тим, хто має досвід, Максим не робить ніякої шкоди, він не висушує коріння. Я не пам'ятаю, колись мені хтось в коментарях написав, ви так нещадно використовуєте Максим, а Максим ж так сушить коріння, ви залишитеся без коренів. На що я хочу відповісти, що абсолютно ні. Максим не сушить коренів, це я говорю вам з досвіду. І я не боюся використовувати Максим ні в якому випадку. Ось. І залишимо в такому вигляді ми ще на якийсь час, щоб можна було, щоб дійсно підсушилися корінчики. Ви знаєте, оглядаючи цю орхідейку, я зауважила ще такий момент. Бачите, коріння, от цей корінь, зараз, якби вам так показати, ось, бачите, він такий напівпрозорий. Це не тому, що він набрався води і він такий в такому вигляді. Відповідно, вода само собою. Але я так думаю, що швидше всього це зіграла роль температура. Низька температура в магазині. Якщо ви пам'ятаєте, я казала, що він стояв близько до вікна. Ось. Ця квіточка. І плюс, вона, верніше, не до вікна, вона стояла низько на стелажі. І я так думаю, що це просто от низька температура зіграла таку нехорошу роль. Тому що в даному випадку тут ми бачимо гниїння шиї, і воно пішло від коренів. Тобто там, де в нас був перезволожений ґрунт, ось тут при самій основі пенька, де в нас починається, ось бачите, ось тут є пеньочок,
Сама основа орхідейки, на яку кріпиться шийка, там було досить холодно. І оцей торф'яний стакан, який був там всередині, він був перезволожений. І отаким чином, бачите, сталася така біда. Тобто навіть оцей корінь говорить про те, що це було переохолодження. Ось такий напівпрозорий він, бачите, він такий. Ось ці корінчики сірі, вони нормальні, бачите? Цей корінь, хоч він такий коричний, але він теж нормальний. Але цей корінь, як ви бачите самі, він такий напівпрозорий. І я не впевнена, що цей воломен в нього не загниє пізніше потім знову. Але він, скажімо, він поверхневий. До речі, цей корінчик теж трошки такий напівпрозорий. Але дайте дамо йому шанс. І як ви знаєте, що орхідея так чи інакше використовує свої корінчики для потім для органічної підживки. І нехай наразі буде в ґрунті. Ось тут залишилося трошечки воломену, тут є дуже хороший тяж, він буде нам брати водичку. Так що я думаю, що таким чином ми її підсушимо і будемо з вами її посадимо в ґрунт. Ну ось орхідейка наша підсохла. І давайте я зараз її ось посадимо в такий горшечок. Він трошечки більший, як той, що у нас був. Для того, щоб наші корінчики гарно розположилися в ґрунті і щоб наша орхідейка була трошки на поверхні. Ось таким чином, бачите, ось отак ми зробимо її, бачите, де буде шийка. Якщо ми візьмемо її поруч, поставимо її на рівні горщика, то буде якраз їй зручно. І корінчики всі будуть якраз на горшечок. Тобто цей горшечок не є за великий для цієї рослинки. Ну, може, тільки трішечки. На дно я поклала великої, такої, бачите, крупнішої кори. Я поклала такі великі кусочки, щоб там було повітря, щоб рослинка могла дихати. І ось, як я сказала, я просушила ту кору, яка в нас була тут, і додала ще до неї трошечки грубшої, такої, щоб вона була більшої фракції. І от зараз таким чином я її присиплю. Треба дуже уважно підтримувати саму рослинку, тому що вона дуже має тоненьке кріплення до пенька, і щоб ми не обірвали її зараз з основного пеньочка, щоб в нас не залишилася в руках сама рослинка, а коренева система буде в горщику. Ну ось так, помаленьку зараз я її присиплю. Ось, ми додамо до неї. Ось отак, щоб і просипалася трошечки в ґрунт, туди всередину горщика, щоб просипалися нам мілка кора. І я зараз поставлю сюди палички. Так, не хочу пошкодити ніде корінчик. Ось таким чином ми зафіксуємо зараз її в горщику, щоб вона трималася. Трошечки нижче потрібно, бо тут якраз попало нам на бруньку. Так. І я таким чином притримаю листочок. Ось так, щоб листочок міг. Ось так ми зробимо між паличками, щоб вона трималася, ця рослинка. Зараз ми її зафіксуємо теж на другий цвітонос. Ось так. І опустимо нижче кріплення під брунькою, тому що ось так. І я хочу зробити ось таким чином, бачите, щоб воно підтримувало рослинку. Ось так. Вона досить нестійка наразі, але в нас просто немає іншого зараз виходу. Так. Я потім подивлюся, можливо, можна буде ще якимось чином укріпити її. Може, я підставлю щось, але наразі нехай вона таким чином буде. Ось. Ми не можемо залишати її без ґрунту, бо корінчики доволі мокрі. І я не буду поливати її досить довго. Тобто днів 10 я не буду її взагалі поливати. Це для того, щоб рослинка не загнила знову, щоб ми не викликали гниїння. Шкода, бо вона дуже-дуже нестійко тримається, чесно кажучи, мені не дуже подобається. Але в нас немає іншого виходу. Як тільки так. Добре, ну ось наразі, бачите, посадка зроблена. Я більше не буду її присипати. Ось так шийка повинна бути, бачите, ось на поверхні.
Ось повністю, ось таким чином повинна бути рослинка. Бачите, щоб шийка підсихала. Ну і вона захоче корінчики потім випустити собі в ґрунт, вона це зробить. Ну ось все наразі. Я показала вам, яким чином я пересадила цю рослинку, як вона буде собі поки що нарощувати молоду листову масу і буде ростити корінці, бо наразі в неї достатньо корінчиків, їй не потрібно більше. Ну ось ми завершили посадку. Як ви бачите, шийка в мене вся обмальована Максимом. Ось так я була змушена закріпити її між чотирьох паличок, бачите, тому що вона досить хитка, вона така зробилася дуже-дуже ніжна. Сама шийка пом'якла, тому що вона зараз тримається дуже і дуже, бачите, там дірка. Та дірка повинна підсохнути, зарости, і укріпне тоді рослинка, буде мати більш стійкіше. А так, зараз поки що ось так я зробила її між чотирма паличками. І в такому виді вона буде, я буду за нею спостерігати, тому що залишити її без догляду зараз неможливо. Вона може, гниїння може продовжитися, і треба зараз тримати. Я її покладу на верхню частинку стелажа, тобто на верхню поличку, і вона буде там тепліше в всякому разі, там є лампа, яка освічує, якраз і їй там буде добре. Ну і буду до неї спостерігати, відповідно буду вас тримати в курсі подій, так що ось, ну а сама цвітіння наше ось тут тепер, в такій вазочці, ось і буде мені на столі тішити око. Ну все, всім дякую за сьогоднішнє відео, всім дякую за перегляди, буду вдячна, якщо поставите вподобайки, підписуйтеся на мій канал і будемо тримати зв'язок. Ну все, всім пока!